Якщо не показати, що сталося у нас в Маріуполі, це буде неповага до військових, хто боронив Маріуполь, до самих людей, які стали жертвами. 20 days in Maripol. Слово «фільм», слово «нагороди», «Оскар» – про це ми зовсім не думали. Я знав, що такий фільм робиться. Я один з перших, хто його подивився. Ми дивилися, як повільно вбивають наше місто. Як поліцейський я працюю вже більш ніж 30 років. Вітаю вас, пане Володимире. Вітаю. Чим ви займалися до повномасштабного вторгнення? Де ви були? Які у вас були задачі? Я працюю в ГУНП в Донецькій області. Хто не знає, це головне управління Національної поліції в Донецькій області. Ну, як поліцейський я працюю вже більш ніж 30 років. І на момент широкомасштабного вторгнення я знаходився в місті Маріуполі, де ми вже дистикувалися з 2014 року. Чи були в поліції якісь підготування до, можливо, до цього, враховуючи регіон, де ви служили? Безумовно, безумовно, ми готувалися. Ну, я не хочу розповідати підробиці, але я скажу так, що після того, як росіяни, на жаль, захопили наше місто з великою кров'ю, вони були, мабуть, дуже здивовані. Щоб поліція не залишила майже нічого. Війна почалася з мене з бойової тривоги. Мій керівник подзвонив мені вночі, казав, що тривога, бойова тривога. Я тільки перепитав його, яка бойова? Він казав, бойова. Інших питань я йому не завдавав на той час. Я зрозумів, що це таке. Вже почув через деякий час, що це таке. Я зібрався і направився на службу. Біля нашого частини міста Лівий берег знаходились позиції росіян. Вони почали наступ на нас, і це було чутно. Це було чутно. Завдавались вдари ракетні, артилерійські, бомбові вдари. Ну, коли ми працювали в такому режимі, почали працювати в такому режимі, і треба було багато чого зробити, щоб прислуховуватися до цих ударів, не було часу, відверто кажучи. Ви кажете, треба було багато чого зробити. Це якраз саме те, про що ви розповідали, про підготовку до можливої окупації міста? Так, так. Треба було зробити нам, щоб нічого не досталося ворогу. Треба було підготуватися для дій, для допомоги населенню, для допомоги в таких умовах, в умовах війни. Як ви познайомилися зі знімальною групою фільму «20 днів у Маріуполі»? Був завданий вдар бомбовий по пологову будинку лікарні номер 3. І ну, майже все управління, хто на той час ми їх поїхали туди, щоб надавати людям допомогу. Вже на місці події я був дуже здивований, що на місці події працюють журналісти. Їх можливо було відрізнити, тому що вони знаходились в захисних засобах своїх, в шоломах, в бронежилетах. Ну, я скажу так, що до цього, коли я їздив по місту, коли ми допомагали людям, виконували свої поліцейські функції, я журналістів не бачив, що хтось робив, щось робив. І в той час я зрозумів, що, можливо, потрібна наша допомога. Я звернувся до Мстислава, відрекомендувався, що з головного управління, і запропоновану допомогу, тому що знаходиться в місті. Без допомоги на той час, я розумів, журналіста можливості не було. Це дійсно так, тому що місто горіло, місто потихеньку вбивали, Що могло скоїтися, я так зрозумів, що вони працюють в міжнародному виданні. Вони розповідали подробиці, ну, це було декілька, не хвилин, декілька секунд, коли ми зрозуміли один іншого. І так потім ми вже працювали з ними разом. Тоді вже не було мобільного зв'язку, тоді вже не було можливості вільного доступу до інтернету. Ми не знали підробиці, ми фізично не могли знати, які підробиці, що скоїться в країні, в основному знали. Ну, я не був впевнений, що всі знають, що коїться в Маріуполі. То вас найбільше мотивувало те, що вам ви розуміли важливість того, щоб треба це показати далі, ніж за межі Маріуполя? Це невисокі слова, що я кажу, всі розуміли, тому що, що треба це показувати. Як то кажуть, зло не любить висвітлення. Зло не любить висвітлення, тому ми розуміли, якщо це не буде показано,
ну, можна і так казати, усьому світу, то в нас не буде і підтримки, які потрібно було на той час. Ваше знайомство з ними почалося з цих трагічних подій в пологовому будинку в Маріуполі. Так, так. Чи бачили ви потім те, що одна з породіль, яку, власне, знімав Мстислав Чернов із колегами, вона потім стала на бік російських військових, так, і звинувачувала у всьому Збройні Сили України? Чи ви бачили це і як ви на це відреагували? Якщо це вона добровільно це робить, ну, дуже прикро, дуже прикро. Вона проти правди йде, вона йде проти всіх жертв, які були поруч з нею, ну це вже нехай залишиться з нею. З одного боку, наша боротьба за існування, з одного боку, наша боротьба, ми боронимо своє місто, і з другого боку, загарбники, які знищують наші міста, наших людей, він, я знав, що вони знали, кореспонденти Мстислав Чернов, Євген Малолетко, Василий Степаненко, на той час знали, що будуть провокації. Тому ще до цього, коли ця особа, я іншого не можу сказати, вже поміняла свої погляди, ми вже їздили і брали інтерв'ю з тими, хто був постраждалим в пологовому будинку. Щоб не було ніяких сумнівів. Розкажіть про вашу співпрацю із знімальною групою, так, як це взагалі відбувалося? Наскільки я розумію, ви допомагали їм оперативно якось доставляти це відео за межі Маріуполя, так? Ну, тобто, опишіть взагалі, як ви провели цей час. По-перше, наше завдання було то, щоб вони залишилися в тих умовах живі та здорові, по-перше за все. Тому що в місті, де місто, яке знаходиться в облозі, де немає жодного куточка, який був би безпечний, ну, треба допомагати. Перш за все, ми допомагали, разом з ними їздили в міста, де можливо було передавати матеріали, які вони зробили в редакцію, щоб у світі бачили ці жахливі події. Намагалися передати там з верхніх поверхів будівель, намагалися вийти на зв'язок там із той же другої лікарні. Це було так багато наших спроб, що ми робили, я повинен бути з ними, щоб це робили. Потім вже знайшли інші місця, вже це інша історія, коли ми їздили з ними, коли в цих місцях, де була єдина точка доступу до інтернету, де знаходились наші солдати, наші мужні солдати, які боронили, вони намагалися вийти на зв'язок з своїми рідними. І ми вже просили їх, хлопців, відключитися від Wi-Fi, тому що треба передати матеріали журналістів. І я пам'ятаю, як все це робили. Той час використовуючи кожну хвилину, щоб зв'язатися зі своїми родинами, повідомити, що вони живі, що з ними все гаразд, і вони відключалися від цього Wi-Fi, і, ну, тому що він же ж працював не дуже добре, і надавали нам можливість передавати ці матеріали інтернету. Ми дуже раділи і дивилися на відсотки, що этот, ну, це такі були моменти, дуже важливі для нас. Чи є слова, аби описати ваші емоції в момент, коли ви розумієте, що ваше рідне місто просто, ну, заблоковане, його знищують ракетами, всім, чим тільки можна? Як ваш моральний стан був в цей момент? Маріуполь став моїм рідним містом. Я спостерігав за місто, яке повільно вмирає. Для мене це не так з фільму кадри, з цього фільму «20 днів в Маріуполі». Ці кадри дуже вражаючі, вони дуже передають атмосферу, що там коїлось. І для мене була хоч якась можливість щось робити, діяти, щоб цього не було. У інших, на жаль, мешканців це було на очах, і вони нічого не могли зробити. Оце було дуже, тяжко для них. А стосовно вашої сім'ї, чи вона була в Маріуполі на цей час? Так, в Маріуполі була дружина і дочка були. Вони залишалися зі мною, як і багато мешканців Маріуполя.
люди не могли уявити, що це відбудеться з містом. Вони не могли уявити, тому багато залишалося. Розкажіть, власне, про спілкування з місцевими. Чи були такі, хто негативно ставився до... перешкоджав, можливо, вашій роботі, роботі журналістів в той час в Маріуполі? Все було. Я не хочу нікого звинувачувати. Страшні події, які відбувалися, вбивство місця, вбивство людей, реагували на роботу журналістів по-різному. Тому потрібно було знаходитися з ними, потрібно було забезпечити їх безпеку. В який момент ви зрозуміли, що от далі не можна більше там залишатися, попри цінність того матеріалу, який вони знімають, так? Але все-таки ви зрозуміли, що от або зараз їдемо, або такої можливості вже може і не бути. Рішення приймалися за хвилини, тому що на той час не було ніяких гуманітарних коридорів. Мешканці місця, на ризикуючим життям, почали проривати через лінію фронту, почали їхати, виїжджати з міста. Вже більш ніж половина міста було захоплено, вже окупаційні війська знаходилися в центрі. Тому як далі будуть розвиватися події, я вже розумів, розуміли журналісти. На той час для журналістів це була велика небезпека залишатися в місті. Дуже велика небезпека. Тому що я вже знав, що їх матеріали подивився весь світ, що знають, хто це робив ці репортажі. І на той час я розумів, що це потрібно було робити у той день, майже в той день. Ну, як потім вже я оцінював ситуацію, що це було, напевно, єдине вірне рішення. Агресори наближались до нашого головного управління. Вони наближалися до, де ми розташовувалися, де знаходились журналісти. І таких факторів було дуже багато. Я не хочу всі їх перелічувати. Розкажіть про сам виїзд. Як відбувалася організація, підготовка, оскільки ви поліцейські, вони журналісти з камерами, з купою матеріалу? Якщо вам скажуть, ці такі події плануються дуже ретельно, ну, не треба довіряти цим. Розрахувати маршрут, потрібно було підготувати транспорт, це все було потрібно, потрібно ще багато чого було приїхати в наше головне управління. Ну, це все робилося за хвилини. То, що було можливість виїхати на моїй автівці, ну, це майже чудо. Він був розстріляний 6 березня, влучання поруч граду біля мого автомобіля. Він був прострелений. То, що ми проїхали таку відстань на ньому, це диво. Якщо було можливість щось інше зробити, я би зробив, але в нас не було часу. Тому треба було ризикувати. Ми виїхали разом з цивільними, моя сім'я, я, журналісти, розмістили все, що було з ними. Ви розумієте, про що я кажу, і камери, і все. Інтуїтивно, розраховуючи, там, більш ніж 150 кілометрів було вже російських блокпостів, ще були блокпости так званої ДНР. Як вдалося їх проїхати з технікою, враховуючи те, що, ну, мені здається, просто от вас пробити по базі і подивитися, що ви поліцейський, це, ну, 2 секунди. Я прослужив в поліції вже багато років, я працював в карному розшуку. Я знаю так, що потрібно робити, як то кажучи, невисокі слова, там, оперативне прикриття і ще що-небудь. Ці банальними фразами не буду казати, але якщо ти робиш цю справу, це повинно робити з умов. Я тільки можу сказати, якщо б почали доглядати наш багаж, якщо б ми б не зробили так, щоб нас би не доглядали, це наш виїзд би закінчився на першому блокпості. А чи можете розповідати, що саме ви робили для того, аби все-таки проїхати їх? Ну, тобто, ви кажете, там, щоб вас не оглядали і так далі. Ну, такі подробиці я можу казати, що і зараз не хочу це розповідати, щоб їх не знали, хто там стоїть зараз. Але впевненості, що вдасться спокійно їх проїхати, ці російські блокпости, у вас все одно не було? Тобто, це в будь-якому разі був великий ризик тоді? Хто мог гарантувати, що при такому виїзді могло статися?
це потрібно було робити, і ми це робили. Яка взагалі була між вами атмосфера автомобілів в цей час, в такий ризикований момент? Одна атмосфера була, коли ми знаходилися на самих блокпостах, і інша атмосфера, яка була, коли ми їхали між ними. Такого, щоб паніки у нас не було, кожен усвідомлював, що він повинен робити на блокпості, кожен усвідомлював, що він повинен казати, як себе поводити. Коли ви вже проїхали так, ці російські блокпости і опинилися спочатку в сірій зоні, потім на території, контрольованій українськими військами, так як це було для вас? Це була така подія, саме яскрава, можу казати, у той час. Ми проїжджали через лінію фронту, ми залишили російські війська трошечки позаду себе. Ми побачили десь біля лінії фронту автомобілі Червоного Хреста і автомобілі цивільних, які їхали за ними. Ми були у цій колоні, і росіяни пропустили нас через лінію фронту поблизу Орехова. Ми їхали в повній темряві. Ми не знали, де ми їдемо, нас пропустили, ми їхали в нікуди. І тут побачили нашого солдата. Він пропускав автомобілі, дивився, що в той небо. Я вийшов з автомобіля, підійшов до нього. Я не казав нічого, він не казав нічого. Ми обнялися от в світлі фар з ним і поїхали далі. В момент, коли ви працювали ще й журналістами в оточеному заблокованому Маріуполі, чи ви усвідомлювали, що це може бути фільм, який потім номінують на Оскар, який виграє Оскар, так? Я так дивлюсь цього часу на той час. Слово «фільм», слово «нагороди», «ордени», «премії», «посади» тощо, якщо б звучало на той час, я не знаю, як би ставилось до цієї людини, якщо б хто сказав. Казати про фільм, про премії, про Оскар, про це ми зовсім не думали. Ви думали про те, що важливо зараз показати, що відбувається, і важливо зберегти життя, врятуватися, так? Безумовно. Якщо не показати, що сталося у нас в Маріуполі, це буде неповага до тих людей, для військових, хто боронив Маріуполь. Для тих, хто допомагав людей, самих людей, які стали жертвами цієї жахливої війни, це була велика неповага не показати, що з ними сталося. На той час злочинці, які розв'язали цю війну, які скоїли ці злочини, намагалися, як завжди, скрити правду. Це їм не вдалося. Я знав, що такий фільм робиться. Я, може, один з перших, хто його подивився. Як там думати, щось розраховувати на якісь премії, якщо цей фільм повертав нас до подій в Маріуполі. Розкажіть про вашу службу зараз, так, чим ви займаєтеся, які завдання виконуєте і де? Я також продовжую служити в ГУНП в Донецькій області. Як це можливо, цей час надаємо допомогу, тому що це горе, яке принесла війна, може такі високі слова, надати допомогу і що ж. Ми намагаємося надати допомогу, як це можливо. В серпні 2023 року, саме під час того, як ви надавали допомогу, постраждали внаслідок російського обстрілу Покровська, ви отримали поранення. Розкажіть про це. Росіяни завдали удар по центру міста Покровська, по будівлі, п'ятиповерховій будівлі, де жили на той час люди. Дуже багато було жертв, вбиті, поранені. Працівники моєї управління, я також поїхав. Це вже закінчив саме робочий час. Там були всі працівники МЧС, працівники швидких. Вже на той час приїхали і військовослужбовці, які також не могли проходити поруч, коли люди вмирають. І в той час, коли вже знаходились, ми там на місці допомагали, завдали росіяни другого удару, також ракетою, вже по цим людям, вже пораненим, цивільним. Вже по тим, хто допомагав. Це злочин, який виправдовування немає. А яке саме у вас було поранення тоді? Я отримав поранення легень, отримання поранення в руку,
це шрапнель, яка потрапила там трошки нижче серця в мене з лівого боку. Зараз ви вже повністю відновилися і повернулися до служби, так? В мене було бажання, щоб сказати, щоб я повністю відновився. З листопада минулого року я продовжую виконувати свої обов'язки. Чи підтримуєте ви зв'язок із знімальною групою фільму «20 днів у Маріуполі» і зараз? Ну, безумовно, я підтримую. Я дуже радий сказати, що це мої друзі. Ну, я не знаю, як могло би бути по-іншому. Вони були в самих гарячих точках зараз, вже після Маріуполя, і в Бахмуті, і в Авдіївці. Роблять те, що дуже необхідно для нас у цей час. Дякую вам. Дякую вам.